Все добре, як в тебе справи? Точно ні. Так само, тільки з іншого боку екран. Ай, не можу ж з вас. Так, додаємо. Додаємо. Твентик. Чому так ново одягнути? Ходила в магазин. Чим займалась? Та нічим таким. Яночка, що ти вже там додаєш? Людей, привіт, красуняк, справи, привіт, все добре, слава Україні, героям слава. Дякую за трояндочку. Друзі, збираємо міні-колоночки. Потрібно 100 міні-колонок. Да, серйозно. Тому що з моїм тіктоком щось, якісь проблеми. Привіт, привіт, що мазані доброго купувала. Помідорки, ковбаску і хлібчик. Дякую, Артем, за міні-колоночку. Друзі, збираємо міні-колонки. Ясно, да. У нас вже є 3 міні-колонки. Ухти-пухти. Пробиваємо ціль. Йдемо до цілі. Ціль буде досягнута. Допоможіть зібрати 1000 підписників. Друзі, підписуйтесь на Ярослава. Я вже свій вклад зробив. Молодець. Дякую тобі. Який би подарунок хотіла б на день народження? Не знаю, не знаю. Взагалі не думала, який я би хотіла подарунок на день народження. Взагалі не знаю. Миру поскоріше вже.